Розробник програмного забезпечення в компанії Софстар Бізнес Система. Я займаюся розробкою на Android. Також я розробляю бекенд за допомогою технології .NET. Сьогодні я хотів би вам розповісти про такі паттерни мобільного проєктування, як MVP and MVVM на Android. Спочатку я почну з паттерну MVP. Паттерн MVP, він базується на тому, щоб ми розподіляли нашу логіку і наше представлення на розподілили типу, на три рівні. Це є рівень View, це те, що безпосередньо бачить користувач, презентер, це де відбувається вся бізнес-логіка, пов'язана з нашою аплікацією, і яка реагує на івенти з View і може зберігати і взаємодіє з моделлю. Модель це є, по суті, так скажем, коротко для наше представлення даних, тобто дані, звідки ми беремо. Щоб умова для застосування цієї архітектури, це є, якщо нам потрібно відділити бізнес-логіку від представлення. Тобто, відповідно, якщо у нас є наша аплікація є досить велика, не там якихось 2-3 скріна, тобто, наприклад, як в бізнес-системах, вона є дуже велика, там у нас більше 200 скрінів. Типу різних, якщо не більше, у нас дуже багато скрінів. Відповідно, у нас дуже багато бізнес-логіки. Відповідно, бізнес-логіка може відрізнятися, типу, від одного клієнта для інших. Потім надати, щоб наш бізнес-логіка була якомога більше тестувальною, тому що MVP, воно якраз, як на мене, найбільше підходить типу, для тестування. Він також підходить, якщо в нас є, скажімо так, більше одного розробника на один скрін або взагалі більше одного розробника, так як воно може легко розподілятися роботу. Давайте по чуть-чуть вам перейду до конкретно до кожного лейру, за що він відповідає, і як з ним працювати. Перше за все, я б хотів би поговорити про лейер модел. Цей лейер, він має працювати тільки з нашими даними, тобто надавати нам дані і відповідно їх зберігати, кешувати. Тобто ми мусимо так запрокувати нашу модель, щоб в неї ніякі бізнес-логіки не було, щоб вона нам тільки давала наші дані. Звідки вона нам наші дані дає? Нам це не має бути цікаво. І відповідно ми, наприклад, якщо у нас міняється логіка, можемо це легко поміняти, наприклад, поміняти там базу даних, типу що на файлову систему або навпаки, або взагалі на якісь онлайн-сервіси покласти і так далі. Тобто в моделі ми мусимо постачати дані нашій бізнес-логіці. Відповідно, нам має відповідати за зберігання, коригування і кешування даних, якщо ми працюємо в межах скріна. Це особливо залежить, типу, може так зробити, якщо ми в Android такі є штуки, як перевертання activity, відповідно, щоб ми не перестворювали кучу даних, не генерували там, можна їх зберігати в моделі. Наступний, про що я хотів би поговорити, це про View. За що нас відповідає View? View – це леєр, там, де ми працюємо відповідно з нашою графікою, інтерфейсом. Тобто вся анімація, яка в нас відбувається, в нас все логіка анімація, з логіка збереження там станів, якихось контролів, тобто, наприклад, там закрити, відкрити там якісь
стоїть якоїсь там віджита, не знаю, там будь-яка, що є напряму типу зв'язана з представлення даних, тобто з інтерфейсом, тобто UI і UX, ми все робимо в нашому шаблоні View. Також View відповідає за навігацію між скринами, тобто раніше навіть так, вона має відповідати за переходи з одного екрану на інший. І третій леєр – це є леєр презентер. Він – це, по суті, наша бізнес-логіка. Тут тільки бізнес-логіка і більше нічого не може бути іншого. І це в презентері воно має реагувати на дії користувача, тобто відповідно до тих дій, типу щось робити. Наприклад, там на від тексту, на там нажиття якоїсь кнопки, там ну, будь-що якийсь івент з UI інтерфейсу. І наша бізнес-логіка. Також в презентер левел він леєр він якраз бере дані з моделі нашої і їх представляє на інтерв'ю. Тобто всі дані, які повинен бачити користувач, він бере відповідно з моделі і нам його показує на в'ю. Для того, щоб почати розробляти на MVP, нам потрібно спочатку проаналізувати наші дані, верніше наші вимоги. Що ми в тих вимогах у нас має бути? Тобто ми суть MVP – це побудувати роботу фактично з інтерфейсами. Ми будуємо інтерфейси для кожного рівня, для кожного леєра. І відповідно, коли ми їх організовуємо, ми мусимо знати точно, що нам потрібно. Тобто нам потрібно мати ТЗ. Якщо у нас є якісь неуточнення, ми йдемо там до BA клієнта і їх уточнюємо. Тобто перед тим, як прийти до створення інтерфейсів, ми повинні точно знати, що нам потрібно. І відповідно, коли ми створюємо інтерфейси, ми вже знаємо, що нам потрібно, відповідно, ми плануємо, як ми будемо робити нашу аплікацію. Тобто ми створили інтерфейси для трьох різних леєрів і можемо навіть цю роботу тобто, роздати менш досвідченим девелопам або будь-кому, щоб, наприклад, зробити іншу роботу. Тобто ми роздали, наприклад, якщо новий робітник прийшов до нас на роботу, ми зробили інтерфейси і він, наприклад, нічого не знає в бізнес-логіці і щоб він потроху входив, ми даємо, щоб він робив view, типу інтерфейс, малював на наш екран і ми могли його потім заюзати, він просто знає, що потрібно де зробити, щоб бізнес-леєр міг бути реалізований. І третє – це сам імплементація наших інтерфейсів. Для прикладу можу показати, як плюс-мінус це на Android виглядає. Зараз, секунду. Ми створюємо MVP-контракт, це MVP-Activity-контракт, і ми тут створюємо наші інтерфейси. Наприклад, у нас є, ну, я для прикладу зробив взагалі простеньку аплікацію, яка, скажімо так, може додати нотатки на екран. Зараз вам покажу, як вона виглядає.
Можемо, наприклад, у нас є якась нотатка, і ми хочемо додати. І притисне у нас виявляється, типу з'являється тост, при лонгліку у нас воно видаляється. Погано реагує на той, на лонгклік. Ну, при лонгкліку воно мало б видалятися, воно працює, але щось з емулятором щось не приходить той івент. Відповідно, ми створюємо нашу view. Ми створюємо view, тобто інтерфейс для view. Ми створюємо set view title, тобто ми, щоб наш activity встановлювався title. Потім у нас є метод setNotList, тобто ми встановлюємо, які дані нам потрібно відображати. Відповідно, наша в'юшка має вміти відобразити якесь повідомлення. Яке повідомлення, типу, як воно може виглядати, може бути діалогом, може бути чимось інакшим. Типу, я зробив, наприклад, тостом, але там може бути все, що завгодно. Потім ми створюємо модель, тобто які дані нам потрібні, щоб відобразити ці дані. І відповідно, що, як ми маємо, наприклад, зберігати, тобто поводитися з нашою моделлю, тобто що наша моделька має велін міти. Тобто наша моделька має нам давати список наших нодів, тобто вони можуть бути збережені будь-яким чином, тобто в базі, там на сервері чи будь-де. Маємо можливість додавати нашу записку. Відповідно, ми маємо можливість її видаляти. В презентері у нас є метод init, там де ми, по суті, ініціалізуємо наші всі наш вигляд екрану і, відповідно, нашу модельку, і робимо там якісь коннекшени і тому подібне. Плюс івент з в'юшки, що ми хочемо додати, тобто це є press button. Потім на item select, тобто на який ми item класнули, і item one click, тобто наші івенти всі, які мають бути з презентом, на які має наш презентер реагувати. Давайте підемо по порядку. От наша activity. Ми реалізуємо наш інтерфейс view. От наші три методи, про які має знати презентер. І ми їх реалізуємо. Тобто setViewTitle, ми тут сетимо відповідно наш title на тулбарі. Тут може бути не той інший метод викладений, або там щось інакше. Працюємо з нашим, скажімо так, сетуємо наш адаптер. На рахунок адаптера, взагалі, скажімо так, з ним трошки, скажімо так, неоднозначно працювати, тому що, по суті, це також є в'юшка, і плюс, по суті, з ним також потрібно працювати як з MVP. Тобто, також має бути три леєри, але, моя на мою думку, це трошки збитковим, тому що це просто відображення даних, і, відповідно, на всі дії, типу, які має бути презентер, типу, ми всі маємо дії віддати, тобто там, по суті, моделі не потрібно, і, по суті, презентера там тільки треба буде, по суті, реалізувати логіку прив'язування даних на адаптер, на view. Відповідно, типу, для мене це є збитковим, типу, реалізувати його в view. Якщо нам потрібна там якась логіка прив'язки даних, тобто у нас є ліси, там, наприклад, нам треба якісь елементи відображати, якісь не відображати відповідно якоїсь логіки, просто можна цю логіку винести в інший інтерфейс, відповідно, верніше, в інший клас, інтерфейс, і там її вже реалізувати. На даний момент
адаптер в нас виглядає, це просто bind data даних, і відповідно він відправляє, може відправляти івенти в нашу модельку. Тобто, верніше, ми можемо списуватися на івенти, які були в адаптері, тобто на item click і на item one click, що у нас є тут. Тобто ми реалізуємо, коли створюємо нашу модельку, ой, верніше, не модельку, в'юшку, ми створюємо наш адаптер, і відповідно ми маємо дати якісь івенти нашому презентеру, на що він має реагувати. Відповідно, ми даємо перше це item click. Відповідно, ми засетили лістнер на наш адаптер, відповідно, дали можливість на item click робити. Відповідно, на one click. Також у нас є ще button press. Відповідно, от у нас також реалізовано, тобто ми шукаємо наш батон і на нього пишемо listener на add node. І також останній event – це коли ми маємо створити наш презентер, ну тобто проінітити, коли в нас вже все готово, все по суті, всі в'юшки проаналізовані. Відповідно, ми говоримо нашому презентеру, що в'юшка повністю є готова, можеш працювати з нами по інтерфейсу. Тобто ми оприділили, в нас, скажімо так, засетані всі наші в'юшки, тобто ми можемо повноцінно працювати з нашим екраном. Наступний леєр у нас який був, це у нас був моделька. Моделька у нас тут дуже простенька, тут може бути все, що завгодно, але я зробив її дуже простенькою, щоб просто був дуже простий приклад і був дуже він зрозумілий, щоб не було там якихось там лайв-дати, щоб ми там якісь обсервили. Це просто не потрібно і буде дуже замилювати саму, скажімо так, архітектуру паттерна. Відповідно, ми створили наш array data, типу це string array list, в якому ми зберігаємо ноди або видаляємо тому подібне. Відповідно, ми, якщо нам потрібно, тобто ми є у нас реалізуємо метод getList, тобто ми даємо ліст, і відповідно, що ми працюємо з ним. І тут обов'язково, що в цьому леєрі не має бути бізнес-логік. Тобто тут не має бути, ну, скажімо так, перевірка всіх даних і тому подібне має бути в презентері. І найцікавіший модуль – це є презентер. Відповідно, у нас на Unity, коли ми створюємо наш презентер, ми, скажімо так, маємо давати ссылку на нашу в'юшку, і можемо давати ссылку на нашу модель, або можемо модель створювати. Оскільки я використовую ViewModel, тому що мені потрібно, ну, в більшості випадків навіть краще тут модельку використовувати не ViewModel, а ViewModel Application, а ViewModel Android, якщо я не помиляюсь, направо так називається. Щоб у нас була ссылка на контекст, щоб ми могли нашому, нашій модельці користуватися різними сервісами і використовувати контекст нашої аплікації. Але це не обов'язково може бути модель, це просто мені так зручно, тому що, скажімо так, там з тими перевертанням в Android дуже класно, ну, як для мене, підходить для моделі. Але ви можете використовувати будь-що, що тільки задумаєте. Просто мені так зручніше. В ідеалі ми маємо створювати модельку в нашому презентері або вдавати на неї ссылку. І також ссылку на наш екран. Відповідно, також дуже багато людей говорять, що ViewModel може бути, скажімо так, як презентером більше, але я з тим не погоджуюся, так як Android не рекомендує і взагалі не радить тримати ссылки на в'юшки в ViewModel. Відповідно, це відпадає як презентер, але деякі там бачу бібліотеки, що так роблять, але як на мене це неправильно.
І коли ми дали ссылки, і сам дуже важливий момент, що ми можемо працювати тут тільки з інтерфейсами, не з, скажімо так, інстанцями наших в'юшок, тобто в'юшком або модель, ми маємо тільки працювати з інтерфейсами, так як це паттерн відповідає на це, щоб ми потім могли легко їх модифікувати, але вам це ніхто не забороняє, але правильно і я раджу всім користуватися інтерфейсами, бо якщо ви слухаєте, якщо це великий проект, тому що технології змінюються, там, скажімо так, фічі нові появляються, відповідно, якщо ми маємо інтерфейс, ми можемо якось це все обдикнути під нові технології, під нові фічі. В презентері в ідеалі взагалі маємо працювати тільки з тим, що нам відомо, наприклад, тільки ті інтерфейси або наші структури, які нам відомі, тому що, наприклад, знаю дуже багато проєктів, вони використовують наступне, тобто вони, ну, здебільшого потрібно мобільному, мобільні аплікації на двох платформах, це iOS і Android. Відповідно, розробляється, скажімо так, спочатку на одній платформі, потім переноситься на інші. Відповідно, щоб не дублювати, не розробляти по новій бізнес-логіку, є такі кодові конвертатори, що вони просто, якщо вони знають про всі наші структури, тобто все, тобто з нашими структурами працюють, з нашими інтерфейсами, не з іншими сторонами, просто можуть їх конвертувати там на Swift або навпаки на Java, Kotlin пішло-поїхало. І це дуже важливо в момент розробки є, щоб ми могли типу конвертувати наш, ну, тобто, це може, ви можете цього не дотримуватися, але якщо вам потрібна буде реалізація бізнес-логік на двох платформах, то того краще дотримуватися, і вам буде набагато легше, швидше, плюс у вас буде один тест для двох бізнес, для двох платформ. Як бачимо, в нас прийняті наші всі списки і наш тайтл, і в нас є реакція на наші додавання наших, скажімо так, нотаток. Тобто, що ми тут робимо? Ми перевіряємо, чи наша нотатка є не порожньою, тобто бізнес-логіка, і ми додаємо її до нашої модельки. Відповідно, нам, ми знаємо, що нам потрібно оновити наш список, відповідно, ми оновлюємо список на нашій в'юшці. Відповідно, те саме ми робимо і в наступних методах. Це на onClick, тобто, ну, на onClick, ми видаляємо, тобто ми видаляємо нашу модель і знову оновлюємо нашу модельку. І відповідно, це бізнес-логіка нашої обробника. Відповідно, тут, якщо це може не бути, тут ми можемо написати else і show error message, типу, що поста значення, щось типу такого. Типу, чи не може видалити той елемент. Item select, от show message є. Так, тепер давайте. Раз, секунду. Що корисного в MVP? В MVP, скажімо так, його дуже легко положити на юніт-тестування, так як в нас бізнес-логіка є повністю окремою від в'юшки, тобто від андроїдських фіч, взагалі, тобто ми працюємо тільки з нашими інтерфейсами, ми можемо її легко буде, скажімо так, укласти юнітестами, нам не потрібно ніяке андроїд середовище, нічого таке такого, ми просто працюємо з нашою бізнес-логікою і все в нас викладається, тобто всі наші інтерфейси, всі наші структури. Друге, це розмеження між іншими леєрами. Тобто у нас є три леєра, яких
які мають, у нас є строгі чіткі поняття, що ми де маємо використовувати. Відповідно, якщо у нас щось не працює, то ми можемо дивитися на те, куди дивитися, і не передивлятися кучу непотрібного коду. Третє, це якщо ми можемо перевикористовувати нашу бізнес-логіку на інших платформах, наприклад, навіть на інших, наприклад, у нас є бізнес-логіка, у нас по суті плюс-мінус така сама, але нам потрібно відображати різні UX. Бо взагалі інші UI, взагалі які не подібні один на одного, але вони плюс-мінус працюють однаково. Тобто, якщо в нас презентер вміє працювати з мітою кісу логіку робити, і відповідно ми можемо класний екскрін, ми просто можемо використовувати той же самий презентер на будь-яких, скажімо так, леєрах і відповідно з будь-якими представленням дам. Тобто в нас може бути типу три скрина. Один працює з базою даних, один з мережею, третій там з файловою системою. І по суті там різні скріни, але бізнес-логіка в них плюс-мінус однак. Тобто ми взяли один презентер і просто переміняли наші імплементацію нашої view і нашої модельки. Розділення між, скажімо так, між розробниками. Да, ну, скажімо так, наприклад, у нас є дуже глобальний великий скрін, екран, верніше, і нам потрібно там дуже багато різної логіки реалізувати. Тобто оцінили його там в 2 тижні, але ми можемо по суті зробити його, щоб один програміст зробив це. Ми можемо розділити на 4, скажімо так, девелоперів, тобто до 4 девелоперів. Тобто троє роблять різні леєри, і четвертий пише юніт-тести. І п'яте – це незалежність. От про що я казав, що ми можемо поміняти будь-який леєр, і нам не потрібно міняти в інших леєрах. Наприклад, устарівший UI нашої аплікації. Відповідно, ми поміняли тільки UI, а бізнес-логіку нічого не чіпали. Це дуже, скажімо так, корисно, бо на моєму проєкті не нас трохи старий, досить старий, і коли ми робили редизайн, там дуже багато логіки могло поламатися, тому що ми редизайн робили. І, а так ми дизайн, по суті, логіку не цепляємо, тільки міняємо дизайн. Або, наприклад, нам помінялося, ми колись працювали з SQLite, а тепер нам треба з Realm працювати. Це дуже хороша фіча. Але всього хорошого є і погані речі. Це дуже багато шаблонного коду. Це, тобто, наш код, ну, тобто, наша аплікація в кодострічках, кодосимволах, типу, дуже сильно розростається. Відповідно, що ми могли це законити в одному фрагменті, бо в новій Activity нам треба це розподіляти на 3 леєра. Відповідно, його кодити, і там є дуже багато марудного коду, але, наприклад, можна, скажімо так, більшість зробити, покласти свої якісь ліби, свої якісь зробити нейтівні шаблонні фрагменти, які дозволяють використовувати MVP. Є така, наприклад, бібліотека, як Mosby, вона допомагає правильно попрацювати з MVP. Але, ну, коли я до неї дивився, вона в'юзала retainable фрагмент для модельки, що мені не дуже подобалося, і я її не використовую, але я трохи запозичив на наш проект їхні підходи. І друга, це, напевно, найважливіше, ну, верніше, найбільший мінус, що, наприклад, якщо нам потрібно додати якийсь новий, наприклад, навіть банальний текст view, що там щось відображати, нам потрібно дуже багато роботи. Тобто нам потрібно правити, по суті, всі 3 леєри. Нам потрібно робити відповідний метод view, відповідно нам треба в лозіці також додати, що він буде, коли він має сетитися і як він має сетитися.
тобто формат відображення, типу, як, наприклад, якщо це дата, то як в якому форматі її показувати. І третє, це нам потрібно звідкись її брати, відповідно, треба додати в модельку новий метод, звідки брати дану значення даного текстю. Тобто це може бути якесь там, наприклад, дата там виконання. Наразі по MVP це все. Якщо хочете, можете зараз задати питання, поки про MVP. Добре, давайте перейдемо до MVVM. Даний, скажімо так, паттерн проєктування, він походить якраз з MVP. Але тут трошки більш його модернізували, не знаю, чи кращу, чи гіршу сторону, як на мене, то трошки гіршу, але то таке. Вони замість марудного сетання тек, сетання значить, вони використовують байдинги. Тобто ми, наша в'юшка, вона використовується в бібліотеці байдингу, наприклад, в Android це є Data Binding, це вона запрезентована у 2015 році самими випускниками і підтримується нативно в Android Studio. На жаль, в iOS я не знаю, що там, як там, бо я з iOS не працював практично. І і в нас також він поділяється на, скажімо так, також на три леєри. Це є View, в якому ми застосовуємо байдинги View Model. Це якраз служить для того, щоб ми могли забайдити дані з в'юшки на дані з моделі. Тобто, як бачимо по цій діаграмі, ми байдимо наші дані з модельки на в'юшку. Відповідно, ми маємо читати дані з в'юшки, і відповідно, типу, завдяки байдингу ми можемо їх ефектити в модельці. Тобто там має бути такий трансформаторний левел, щоб ми коректно апдейтили дані, читали апдейтили дані з моделі. В моделька відповідає за наступні критерії. Тобто вона має презентувати дані, тобто має надавати доступ до даних, має додавати, має містити собі бізнес-логіку, також має мати доступ до ресурсів нашої аплікації. Наша в'юшка в даному випадку також, як і в MVP, вона має малювати наші контроли, тобто наші текст в'юшки, лісти, пішло-поїхало вміти, і вміти відправляти івенти на ViewModel. І третє – ViewModel Responsibility. Це, що я говорив, це бідати дані з модельки на View, логіка відображення скрінів і, по суті, обробка івентів і реагування, і передавання їх на модельку. Скажімо так, покажу це в коді. Для того, щоб використовувати байдинг, нам потрібно в gradle файлі увімкнути відповідну опцію, яка називається data binding true. Ми, коли її вмикаємо, нам
скажімо так, доступні дані дана бібліотека і підтримується вона в Android. Тобто ніяких dependency не потрібно вмикати. Йдемо до нашої activity. В нашому випадку, верніше, в моєму випадку, за в'юшку відповідає сама наша XML-ка. Скрінанемо. Я скрин. Так, в нашому випадку в'юшкою виступає наш якраз XML-файлик. Щоб використовувати binding data, нам потрібно обернути всю нашу в'юшку в tech layout. Відповідно, ми можемо, скажімо так, в тезі data оголошувати наші типи. Наприклад, в мене є моделька addModel, тобто це є observable field, який відповідає безпосередньо за input, тобто це значення, яке ми вводимо, і ми йому дали ім'я addNode, тобто ми вказуємо, якщо давайте так зроблю, щоб було наглядніше, це все студія добре підтримує. Бачите, все є, IntelliSense працює, можемо легко додавати. Відповідно, в нас є наш edit-text. І ми додаємо дану значення, щоб наш фільтр реагував. Тобто він буде реагувати на текст view. Також можна в view-моделі також організувати поведінку інтерфейсу, тобто ми можемо, скажімо так, від нашої модельки, щоб воно реагувало на, скажімо так, на зміни якихось змінних, наприклад, якщо ми додамо, давайте, server field boolean сам, ми можемо в наші, наприклад, тут visibility not field він у нас, якщо буде змінюватися дане значення, нам воно буде, скажімо так, буде появлятися або зникати даний дит-текст. Наприклад, скажімо так, я говорив на рахунок MVP, що адаптер це є збитковим, скажімо так, біндити на нього, тобто робити як MVP його. Але в випадку з MVVM це не є збитковим, тому що ми також тут біндимо наші дані на нашому адаптері. Тобто у нас також ми створюємо в'юшку, так же само, як ми створювали для нашої activity, і в нас є також image text, тобто у нас також є наш
в layout, який ворнить наша вьюшка. І наша змінна node item. Це також типу, наш якраз observer view, наш node, якими ми також можемо, коли ми міняємо, він нам не потрібно додатково сетити, ми коли його міняємо цей item, він, по суті, автоматично змінюється, нам не треба викликати додаткові сети і тому подібне. Воно вже слухає зміну, і відповідно, коли воно зміниться, воно одразу зміниться в нашому полі. В ролі ViewModel у нас виступає наш якраз наш activity і по суті код нашого адаптера. От наш основний байнінг. Якщо ми байдінгу, ми маємо, по суті, наші, бачите, всі наші, скажімо так, в'юшки, які є на нашому, нашій XML, тобто ми маємо пряму на неї ссылку, тобто ми можемо їх з байдінгу з ними працювати. Байдінг, скажімо так, оцей клас NotListBinding, це він автогенерується. Відповідно, він генерується в тому випадку, коли ми обгортаємо наш XML-ку лайаутом. Відповідно, він, коли ми обгорнули, зробили проект, і в нас вже цей, скажімо так, NotLiveBinding створився, відповідно, щоб скажімо так, щоб ми забідати наші дані, ми використовуємо даний метод DataBinding SetConvertedView і говоримо, з якою в'юшкою ми працюємо, і що біндити. І ми маємо посилання. Відповідно, ми створюємо наш адаптер. В адаптері плюс-мінус то саме твориться, але я потім покажу. Ми сетаємо наш адаптер до нашого нодліста, тобто recycle view. І, відповідно, як до попереднього прикладу, ми, в нас є onItemClick, це є показати меседж, тобто, бачите, відображення на UI-ці ми все робимо в ViewModel. Наприклад, ми це робили в ShowText, тобто це трохи зменшує нам кількість коду. Відповідно, видалення його. І, відповідно, на button click ми вішаємо listener ту додати нашу нот і звідки брати його. В адаптері ми так, ну, це звичайний recycle view адаптер. І в нас відбувається тут то саме, як ми бачимо, у нас холдер, ми створюємо холдер, і весь бінд у нас відбувається в нашому холдері. Відповідно, коли він є, переюзати нашу таблетку, в'юшку, нам потрібно його перебіндити весь час, перебінджувати наші в'юшки. Ну і моделька, по суті, така сама проста, але ми сюди ще додали бізнес-логіку. Типу, як було в попередній, скажімо так, в MVP, тобто у нас було в презентері, але ми тут та цю логіку, скажімо так, для додавання також ми приносимо його все в модел. Я також тут використовую ViewModel, але ViewModel часто використовують просто типу, в цьому паттерні, як для ViewModel. Але тут я використав, тому що, скажімо так, щоб запобігти проблем з перевертаннями, щоб в мене наш дата зберігався. Просто для того його використовував. Так. Ой.
Що корисно в даному випадку? Оскільки у нас бізнес-логіка знаходиться вся в модельці, ми можемо, по суті, вкладати так само V-модел юніт-тестами без застосування будь-яких там емуляторів, і пішло-поїхало. Просто ми можемо все це зробити в коді. Друге, це можна розділити, скажімо так, на два леєри. Тобто один робить в'юшку і в'юмодел, тобто зв'язує дані, а інший робить модельку, тобто всю бізнес-логіку. І третє, що найважливіше, у нас окремо є жива бізнес-логіка, окремо від нашої в'юшки, що це дуже-дуже важливо. Що є поганого? Дебагати це дуже-дуже надзвичайно складно. Особливо ці байндинги і тому подібне, як там звідки що прийшло, це сама складність. Типу, це всі ці конвертації, пішло-поїхало, це, ну, це так важко дуже дебагати. І плюс, якщо чесно, я не люблю байндинги. І як на мене, ця VVM, воно на даний момент, воно не дуже, ну, скажімо так, в'яжеться з лайфдатою, так як, скажімо так, дуже важко в лайфдаті і в observable вважати на життєвий цикл. Тобто з тим треба мучитися, щоб це все прив'язати. Тобто у нас лайфдата має, тобто щоб ми, наприклад, слухалися нашу лайфдату в нашій view-модулі, на нас весь час виживає, і відповідно, а в нас в'юшка може помирати. Відповідно, щоб, скажімо так, нам потрібно контролювати від'єднання нашої лайфдати від observable field-ів. Що це, ну, це трошки важко, ну, тобто, важко. І в мене це все. Задавайте питання.